презентую вам лотце худі жіночі та чоловічі. Вони, на жаль, йдуть з оцінкою, тому що при транспортуванні їх було пошкоджено, є невеличкі дефекти, наприклад, кошлатість, бруд та потертість. Лоті будуть розміри від L до 3XL, батальні розміри. Так виглядають худі. Вони йдуть з кишенями, з капюшончиком. Вони всі утеплені всередині флісом. Розміру L та XL буде по 3 кофти, розміру 2XL – 2 кофти та розміру 3XL – 1 кофта. Вони йдуть з такими цікавими принтами. Вони хоч і йдуть з оцінкою, але подивіться, яка в них хороша якість та які вони дуже такі яскраві та стильні. В лоті в нас буде 9 одиниць. Вартість такого лоту – 1890 гривень. Собівартість однієї кофти всього 210 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!